Хлопці, прошу повторно підняти руку і тримати. Будь ласка, поки не порахують. Юра, рахуй так само. Тільки учасники бойових дій, бабушка, опустіть руку. Ще один. 55. Хай буде 55. На одного помолився. А за другого кандидата голосувати? Забулися? Будь ласка, прошу проголосувати. Іван Ілліч, ви тебе вибігаєте, що ви тебе зняли? Будь ласка, прошу підняти на посаду Івана Ілліча. Хто? Вийшла. 55 чоловік. 54. 55. 56. Я був 56, я вам свого голосу брав.